кажуть, що на Різдво трапляються дива. В українському Чикаго диво створили зірки. Естрадні зірки з України. Чому саме на Різдво? І чому Чикаго? Через те, що у нас тут потужна, щира, дорога українська родина. З різдвяною колядою в діаспору прибули Тоня Матвієнко, Лілія Сандулесу, Дмитро та Назарій Яремчуки і ведучий Володимир Пушкар. З Різдвом Христовим! Христос народився! Зірок запросив благодійний фонд «Лелеки» і школа мистецтв «Барвінок». І тому хотілося, щоб якраз українська пісня, українська коляда пролунала в цей день. Українці Різдво святкували на чужині, а почувалися як вдома. Слава Україні! Христос ся рождає! Колядувала і донька золотоголосої Ніни Матвієнко – Тоня, яка має власний стиль виконання, а голос такий же золотий, як у мами. Це, мабуть, просто, що дійсно дочка своєї мами. Співачка виконувала давно відомі українські хіти, а також власні пісні, які навіть в українському Чикаго вже популярні. Я на сцені дуже багато віддаю енергії, і сьогодні вона сприймалася, я відчувала, такий був дуже гарний контакт, теплий. Мені хотілося ще і ще співати. Зі сцени Тоня зізналася глядачам, що досі не знайшла свого кохання. Проте під час репетиції молодій співачці незнайомець надіслав букет квітів, а іншому незнайомцю пощастило потанцювати з виконавицею у залі. Тему кохання перейняла і Лілія Сандулеса, артистка з неабияким досвідом, неймовірним голосом і квітучим ім'ям. Красива і енергійна співачка. Енергійна, дуже енергійна. Жінка пила, а я тривожу моє мене, твоє життя мій рай. Сто раз забудь мене, забудь і тисячу задай. Сто раз забудь мене, забудь і тисячу задай. Лілія щаслива, що опинилась в Чикаго на Різдво і вважає Америку своїм другим домом. Хай щастить вам з Різдвом Христовим і з Новим роком. По всьому світу стала новина. А це колядують сини легендарного Назарія Яремчука – Дмитро та Назарій. Співають з дитинства і своїми голосами вже давно заслужили любов публіки і звання заслужених артистів України. Приєдналися до справді такого святкового, різдвяного настрою і поздоровлення всім українцям, які живуть Чикаго. Тут не почуваєш себе, як в Америці. Ми гуляємо по Ukrainian Village і відчуваємо себе як вдома, тому що люди вітаються українськи. Ми сьогодні кажемо, Христос народився, славімо Його. Але ми всі українці повинні залишатися ними. Так, і обов'язково скажемо, що в Чикаго дуже люблять українські мелодійні пісні, а ми з величезним задоволенням завжди раді їх вам всім дарувати. Виявилося, що всі пісні глядачі знали на пам'ять. Кожен підспівував. Тому що українці дуже поетичні, мелодійні і співучі. А стожари співали всією громадою.
Не обійшлося і без сліз у залі, коли Назарій Яремчук заграв і заспівав пісню про лелек. Справжнє диво, такий гарний концерт, дуже, дуже приємно, що зірки приїхали до нас, привезли дійсно нам кусочок України. Ми дуже раді, діти танцюють, їм дуже подобається музика. Надзвичайно гарне свято, дуже приємно і цікаво святкувати так далеко від рідного дому, але відчувається ця святкова атмосфера. Різдвяна коляда вдалася. Щастя організаторів, глядачів і артистів не було меж. Останні ж працювали і водночас святкували Різдво на сцені. Але це є така праця приємна, це є служіння. Служіння і, мало того, це є ділення своєю власною душою.